Вітаю вас, друзі, на каналі Стрілецького клубу «Практика». Вітаю вас в черговому випуску відеоблогу з майстерні. Сьогодні більш традиційний випуск. Я не буду розпаковувати щось новеньке. Я буду займатися своєю рушницею. Що в мене сталося? Коли я вчора розібрав рушницю для того, щоб трішки її почистити, я виявив на своєму суперподавачі, сподіваюся, вам видно, отакі полоси бруду на ведучих поясках. Це мене дуже здивувало, оскільки рушниця в мене була почищена перед тренуванням. Ну і в принципі вона в магазині не повинна бути такого бруду, хіба вона впала би в болото. Але вона в мене в болото не падала. Коли я розібрав рушницю, подивився в магазин, я виявив там застарілі сліди бруду з іржею. Причому вони настільки застарілі, що вони непомітні без додаткового освітлення. Тобто, коли я рушницю розконсервував, чистив, ну, я дійсно почистив магазин всередині, там прибрав консерваційне масло, ну, якби воно там було сухо, от, прибрав там якийсь бруд, і все, на цьому все було добре. А вчора я помітив, що там є сліди застарілого бруду, і, ну, іржіно, щось подібне. Я зараз вам спробую це продемонструвати. Сподіваюся, з додатковим освітленням, сподіваюся, вам буде вдасться побачити, як ото недобра штука виглядає. Я зараз наведу на камеру. Так, от. От якщо ви по кругу будете дивитися магазину, то можете побачити такі плями. Причому вони йдуть від входу в магазин, від коробки до самого кінця. І йдуть тільки по одній стороні. Якщо бути точним, вони розташовані тільки от вздовж цієї сторони внутрішньої поверхні магазину. Ну, коротше, задача не тривіальна, бо спеціального обладнання для чистки магазинів не існує. А йоршики і спіральки там, і турецькі голови, які призначені для чистки сволів, вони за розміром менші за діаметр магазину і менші суттєво. Тому я поїхав в епіцентр і придбав дещо для того, щоб сконструювати власними руками такий інструмент. Власне, що я придбав? От такий от такий полірувальний валік з повсті, це повстяний, на гайках. Він кріпиться на гайках, він зйомний. От. От я зняв гайки, от я і зняв. Чим мене цей полірувальний валік зацікавив? Тим, що він за діаметром повністю відповідає, ну, майже відповідає діаметру магазину. От можете побачити, якщо його... Може, ну, там на 2-3 мм менше, якщо його трошки сильніше затиснути, буде відповідати. Але магазин довгий, ніжка коротка. Тоді я придбав отакий от прут з різьбою. Вибачте. Розруха може наступити. Отакий прут з різьбою придбав. Для того, щоб встановити цей валік на неї. Придбав термоусадочну трубку, щоб перетворити щось наподобі сомбола і червоного кольору, і придбав термоусадочну трубку з товстими стінками для того, щоб захистити стінки магазину під час чистки від ударів цього прута. Бачите, він досить гнучкий і отак от нагнеться і може пошкодити магазин. Щоб цього не було, я його обтягну термоусадкою. Зараз я конструюю цей прилад і спробую почистити, заполірувати внутрішні стінки магазину. Я цього ніколи не робив, я не бачив, як це робиться в інтернеті. Це перший експеримент, і, власне, ви будете також його першими свідками. Я не знаю, що в мене вийде, тому подивимося. Так, починаємо процес. Значить, перш за все, треба замітити, скільки місця буде достатньо.
Так, значить досить. Окей. Начебто так. І затискаємо його. Рухаємо трошки далі. Для того, щоб тут теж зробити захисну. Захисну штучку. Так, надіваємо. Так, надіваємо термоусадку і притискаємо тут її до кінця. Зрізаємо зайве. Надіваємо тут. Десь тут. Ріжемо. Так, є. Беремо термопістолет. Так, даємо остигнути. Перед тим, як надівати іншу термотрубку. Так, після того, як прут вистиг, продовжуємо роботу. Вдягаємо. Сюди трошки товстіший, щоб зафіксувати цю гайку. Нафіг. Це товстіша термоусадка. В смислі погріваємо. Так, єсть. Єся. Єся. Єся, гаряченька. Так, і вдягаємо, назву її захисною термоусадкою. Самий-самий край. Так. Вдягаємо. Підрізаємо. І так само. Ну от я отримав такий шомпол для дебелей. Для магазину. Затискаю коробку лищата. Так, легке затискання коробці не зашкодить. Беру полірувальну пасту. Затискаю цей супершомпол. Патрон. І починаю полірувати. Мій експеримент закінчився вдало. Тепер підствольний магазин зсередини блищить, як псові. Ну, зараз я вам попробую показати. Це підсвітка. Мій магазин заблищав підствольний, маю на увазі. Бачите, заблищав всередині як сові яйця на морозі. І крім того, в мене з'явився отакий саморобний шомпол для чистки підствольного магазину. Я єдине, що зроблю, я його підріжу по довжині магазину 590 Мосберга, оскільки в цій рушниці магазин це таке слабке місце, яке треба чистити ретельно. От за допомогою цього я, власне, буду скорочувати час на чистку магазину. І вкорочу його, щоб залишилась тільки потрібна довжина.
Сподіваюся, мій досвід для вас корисний. Залишайтесь з нами, залишайтесь на нашому каналі. І до наступних відео. Бай-бай.